У китайських соціальних мережах з'явилася фотографія реактивного бомбардувальника Сіан-Аш-6Н, що носить аеробалістичну протикорабельну ракету, про це повідомило видання Defense Blog. Нова ракетна система, відома як YJ-21, має зацікавити експертів, оскільки, як стверджується, вона оснащена маневреними та гіперзвуковими бойовими частинами з самонаведенням. Головним призначенням ракети, ймовірно, є ураження кораблів, проте вона також може бути використана проти наземних цілей. Фахівці оцінюють дальність дії ракети на рівні до 1,5 тисяч кілометрів і швидкість, що сягає 9 махів. Звіти Військово-морських сил Китаю свідчать, що YJ-21 була розроблена на базі технічних рішень протикорабельної балістичної ракети DF-21D. Раніше повідомлялось про навчання Військово-морських сил Китаю з використання протикорабельних ракет YJ-62, що контролюють практично всю область Жовтого моря. Ці навчання, як вважається, мають стратегічне значення для безпеки Жовтого моря. YJ-62, або YJ-62, є китайською транезвуковою ракетою середньої дальності з автономним наведенням, призначеною для ураження різних типів надводних кораблів. Китайці заявляють, що вона здатна працювати в умовах радіоелектронного впливу. Ця ракета може бути використана на берегових системах, на літаках, на кораблях і підводних човнах. Існують два варіанти ракети – YJ-62 з дальністю до 400 км і експортний Сі-602 з дальністю до 280 км. Вона оснащена двигуном WS-500, а для ракет морського і наземного базування встановлюється розгінний блок. Маса ракети на старті становить 1300 ПЯТ 10 кг, а бойової частини – 300 кг. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.